Так, друзячки, всім привіт, зараз одіну перчатки і все вам постепенно розкажу, де я пропав, чого немає відосів і так далі. Трошки все рішили возобновити, ну як не возобновити, а додати діяльності, так сказати. І задержались, чого з тушонкою були проблеми, в якому сенсі? Купили ми автоклав, купили не один. І поки оці шишки понабивали, поки все понаучувались, поки поняли, як треба оці всі атмосфери, давлення, так далі, закатки, машинки, ключі, кришки, які треба резинки, які треба кришки, які треба ключі. Коротше, поки до цього всього прийшли методом набивання шишок. І я вам зараз покажу результат. Ну, також покажу і розкажу, що в нас виходить. Ми вже його 100 разів пробували, ну все одно. Покажу, відкрию навіть ту ж банку тушонки, чи там капчені внутрішні видиски, капчені відбивні, підчеревина, капчена, щоковина, капчені грудинки, все є капчене. Також відвезли нову партію відбивнушки, відвезли ошийки і, опять же, сало підчеревок. Ну це все зараз буде постепенно. Поїхали. Значить, дивіться, купив я два автоклава. Думаю, візьму два автоклава, будемо робити тушонку, ну таку як треба, тушонку, що лежить годами, все по-правильному, все хорошо, щоб же ж все було красиво, все було вкусно і все хорошо. Чого? Того, що ну, в нас своє поголов'я, ви самі знаєте, це хто не знає, кажу, своє поголов'я, ми не закупляємо свинину і не робимо із неї продукцію. Ми свою свинину ковуємо кабанчики і починаємо производити нову продукцію. Так от, в чому в нас була спочатку проблема? Купили автоклами, хі-хі-ха-ха, все хорошо, все прекрасно. Починаємо першу, я тільки один ряд поставив, от саме в початку, 11 банок. І на другий день же ж відкриваємо, а воно в кришки вдавлені вовнутрі. Ну, типу як, ось типу як оце, ось, бачите, кришка давлена вовнутрі і зірвані. Ну, думаю, мабуть, у мене було 4 атмосфери, мабуть, це багато було в робочих 4 атмосфери. І почав пробувати по-другому. Потім обратив увагу, що в мене ключ старий, який, ну, завжди ж пользувалися ним, він не докатує так, як треба. Я купив новий ключ. Ось такий. Новий ключ. Закатує чітко, хорошо. Думаю, ну ж попробую ці ж самі кришки. Попробував ці самі кришки. Ті, що в мене повигнало, їх трошки позадавлювало всередину від давлення. Но не зірвало, все хорошо, все чітко. Потім думаю, ні, треба кришки, мабуть, спеціальні для автоклава. Почали використовувати другі кришки, ось отакі. І все, діло пішло, все хорошо, все супер, все прекрасно. Ми вже робили паштети, робили каші з м'ясом, дуже вкусні. Ми їх, кстати, їх нема вам показати, бо ми їх з'їли. І там Віка теж хімічила багато чого. Коротше, дивіться, що в нас є в наявності, все показую, все розказую. По автоклаву, як ми робимо тушонку, якщо вам буде цікаво, напишіть, я покажу весь процес від А до Я. І то ми ще далі багато чого узнаємо, просто воно ж ну, постепенно. Ось ми готуємо зараз нову партію, 33 банки м'яса. Уже оце закатано, уже все, м'ясо з усіма перемішане, з усіма солями, перцями, приправами, лавровими листами і так далі, і вже закатано. Будемо зараз, докатаю трошки осталось, і буду заправляти 33 банки в автоклав. Один автоклав у мене на 33 банки, автоклав електро. Сире м'ясо виглядає ось отак. Отак. Як виглядає готове? Показую. Виглядає готове ось отак. Банка повна, м'ясо воно ж під кришкою, просто що я не знаю, воно наверное, не видно. Ну, виглядає отак. Це ще тепле, не застивше. Це ми сьогодні утром витягнули. Ну, вже верхній оцей жирочок чуть-чуть схватується, а тут буде желатин. Тобто воно ще трошки якби, ну, ще тепленьке, що сказати. Зараз будемо його убрати. В холод. Це ми тут теж тільки-тільки розтопили. Віка поставила чавун. Давайте покажу. Чавун на смалець.
робе смалець. Отак, в чавуну. В чавуну на дубових дровах. А тут питав хтось, а що у вас в тій каструлі? Просто тепла вода, щось помить там, те, все. Гріться. Так же ж тушонка та, як в нас була по-стасяновськи, так вона й буде. 200 гривень, літрове відро. Ну, багато хто питав, Стас, коли буде обична тушонка закатана? От, пожалуйста, вже є. По цінам. По цінам. Дивіться, які ціни. Я розписав здоровими буквами, щоб все було понятно. Давайте буду теж по цінам розказувати. Зараз візьму указочку, як в школі. Тушонка 0,5. Це ось отака. Чуть не впало. Ось отака тушонка. 150 гривень баночка. Я вам зараз її відкрию, покажу. Смалець 1 літр 70 гривень. Сало з часником 1 літр, як і був, 200 гривень. Підчеревок копчений, зараз теж покажу підчеревок копчений, просто бомба. 350. Щока копчена, свинна 150. М'ясо, ну м'ясо, м'якоть, балик 370. Вирізки внутрішні, це оці делікатес, маленькі такі, внутрі вони. 400 гривень кілограм. Сало біле просте, ну просте сало біле, не капчене. Товстеньке 145 гривень. Шашлик 300, маринований, вакуумірований. Ребро мариноване, вакуумірване 250. Стейк маринований, вакуумірований 330. Вирізка отбивна, ну отбивнушки наружні. Биток 380 гривень, копчений, копчений. Ошийок копчений 400. Номер телефона для заказу 095-89-210-38 Віка. Пишіть на Viber, можете не дзвонити, на Viber написали і все. Бо буває, щось робимо, а воно дзвонки йдуть, йдуть, йдуть. А так на Viber написали. Ми вам все організували і відправили. Но, хто ще не знає новенький, у нас іде оплата наперед на рахунок ФОП, фізична особа, підприємець. Ви заказали свій заказ, ми вам все поотправляли, все на вагах, ви знаєте, яка сума. Отправляєте нам на рахунок ФОП, і ми вам отправляємо вашу посилку. Так ми працюємо вже давно. Це я для новеньких, наші, хто вже давно дивиться і так знає. Тушонка, це не просто тушонка, це, як би вам сказати, це просто бомблячий ізумруд, отак, мраморна тушонка. Во-первых, ми її не накладуємо, а напихуємо. І, во-вторых, додаємо сюди іще з галяшок потрошку м'яса в кожну баночку, щоб бралося желатин, щоб був. Не просто вода, а щоб желатин. Ну, вон, як у нас, бачите, ми ж... І я вам що хочу сиру показати, що ми, от, допустим, немає ні води, бачите, повна набита банка, ось, повна набита банка. Потім, коли вона зготовиться, вона чуть-чуть сяде, ну, і зверху буде чуть-чуть отакий же, типу, як легенький оцей жирочок. Все, отак. Тушонка просто супер. Ну і ми поняли, що тепер треба кришки використовувати ось отакі, або я заказав, вже прийшли для автоклави усилені. Все, і питань взагалі ніяких нема. Ще пограємося трошки з температурою робочою і так далі. Так, пробуємо, що, з чого пробувати? Тушонку відкриємо, бо це теж ми сьогодні достали, я її не пробував. Тушонку відкриємо чи по копчонці пробіжимося? По копчонці пробіжимося. А потім тушонку відкрию. Дивіться. Вирізка внутрішня. Делікатес. У нас його називають м'ясо різника. Ось вона, це вони внутрі йдуть, ось отакі ковбаски. Отакі. Це в нас, почому? 400 гривень кілограм. Показую, як всередині. І трошки пробуємо. Я тут, у мене десь начата є, я вже поки привіз. А, то трошки ось попробував. Ну давайте я цю ще покажу, розріжемо. Отак, щоб питань не було ніяких. Все остило, все хорошо, все супер. Отак. Пробуємо
Запах стоїть в комнаті, просто, знаєте, такий, що балакаєш і їсти хочеться, такий запах в комнаті. Пробуємо просто кусочок попробувати для себе і вам показати. Ну, от такий. Да, на бутерброди, да, а так, чи праздник, як так просто, да, без праздника наїсти. Богдан м'ясо не їсть. У нас Богдан м'ясо не їсть. Син. А це як я привіз, як попробую, ну, он. Ну. М'яке, хороше, ідеально. Хто нам коптить? Я ще не вмію хорошо коптить. І в мене нема дерева, ще ми не купили. Може бути, колись я теж треба время, це все вникати. Нам все время не вистачає. Що ми робимо? Ми заколили кабанчика на. Повністю відділили, що ми хочемо закоптити, там під черевок, отбивні, там ошийок, те все. І веземо до Вікиного однокласника. Він професіонально займається копченням не один год. І він каже, що ви голову морочите, везіть до мене, я вам буду коптити і забирати. Все, ми зважили, відвезли йому, забрали, все хорошо, все отлично. Людина, в людини професіональний підход робить дуже, ми в нього брали і раніше, і ковбасу брали просто для себе. Купляли їсти і так же сало брав копчене. Я знаю, як він робить. Мені дуже подобається. І оце ж рішили теж будемо робити так, щоб, бо багато теж спрашують, а коли у вас буде копчення? Уже є копчення. І буде воно. Оце те, що зараз є, а його зараз кілограм багато кілограм, кілограм 60-70. І відвезли ми вчора партію. Тоже зараз там процес відбувається. І опять відвеземо партію. Тобто отак, щоб було. Так що в нас копчення буде постоянне, тушонка постоянно, і все постоянно. Це я вам показав. Показую під черевок. Ну давайте отак. Зараз розріжу. Ось кусочок собі. Отак під черевок. Ну, всі перерізати не буду, просто покажу, де. Отак. Як в магазині ж то роблять. Потім. М'який. Вообще м'який. Отак. Бачите, навіть під черевок у нас впечений, шкура, ну, воно був обичний під черевок, бери, їж м'якеньке-м'якеньке, і ще закапчено, і ще м'якче стала шкурочка. І, да, обращаю ваше внимання на саму шкурочку. Зараз ще покажу на груднинки. Це теж ось під черевок, бачите, тільки це ось маленький кусочок. Оце взагалі бомбезно, якщо розрізати, да? Не хочеться різати, щоб просто портить. Ну ось давайте візьмемо грудинку. Оце груднина. Тоже, дивіться, шкура м'яка-м'яка. Я навіть пам'ятаю, коли я обрізав цю груднину, щоб, була за, ну, щоб був за кабанчик. Розрізаємо, дивимося. Бачите, тут сала, виходить, і нема, да? Одне м'ясо. Попробую, щось захотів. Так якесь, ну знаєш, мраморні переливи якісь. Зараз ниточку беру. Попробую ради інтересу. Пишіть на Viber, не то, що там. На Viber напишіть свій заказ. Оплатили і ми вам відправимо. Тушонка, я думаю, постійно буде. Я зараз ставлю. Потім післязавтра ще ставлю. Тобто багато буде. Пробую. Грудинка. Диви, яка грудинка. Покручена, іначе під черевом. Не така, яка час лічається. Це така трошки якби сочніша. А ці ж відбивнушки такі сухіші трошки. Mm.
Ложим сюди. І покажу вам щоковини по 150 гривень. Ось щока. Давай, пусть. Ось якраз і вішу одну. Ну, ось така. Обична щока. Дивіться, яке воно все м'яке, остивше. Було гаряче, я пробував гаряче, взагалі класно. Ось щока. Розв'язаємо щоку. Ой, взагалі масло. Ну, щока, що? Щоковина. Іде щока, і тут же ж м'ясо йде. Це виходить, біля дісни йде ж м'ясо. Біля скули. Кажу, дісни, скула. Отак. Пробувати? Треба було чи хліба взяти, так? Да? Зараз наїмся і не буду в обід їсти. Ну то ладно, то вже таке. Пробуємо щочку. От 150 гривень. Що навіть впечене сало на спині не таке м'яке, як оце. І шкурочка м'ягенька. А це в нас йдуть просто балики, ну, балички такі, м'ясо. М'ясо в сітці і копчене. Ось отакі, зараз теж розріжемо, попробуємо. М'ясо. І це ось м'ясо. Чи це внутрішнє? А це внутрішнє, так? Да? М'ясо? А, оці ковбаски ось. Маленькі, оце внутрішнє. Такі ковбаски. В основному м'ясо будемо і вирізки, і отбивнушки у сітку. Під черевок отак і зв'язувати вірьовочкою. Пробуємо далі. Який шарик розрізати, Вік? Оце длинний. Оцей? Щоб той, типа, маленький не ділить, так? Да? Так, пробуємо. Ну, просто обичне м'ясо, м'якоть, копчений. Такий запах, знаєш, як голодний заходиш в магазин, і отут тільки привезли і туди таке свіже, який ще такий запах. Такий свіже копчене, що як в магазин зайшов, хочеться купити, а грошей нема. Тож так на хлібик, лайфхак бутербродик простенький. Гості прийшли, підрізав. Тільки вірьовочку убирайте зразу, це я так ріжу, а ви ж зразу сіточку убирайте. Пробуємо. Ну. М'ясо, м'якоть, копчено. Домашнє. Домашнє. Я навіть по іменам всіх знаю. Хто тут лежить? Да, так просто на хліб і все. Не треба нічого видумати. Чи так нарізати красиво на тарілку з хлібом, би-би. Це в нас по чому? 370. М'ясо бавили 370 гривень. Так, щоку я попробував, під черевину попробував, бачиш, яка м'яка-м'яка під черево, подивись, взагалі м'якенький-м'якенький, просто м'який, я просто ще може якийсь відрізати, попробувати такий, хрену ж їх ділити треба, такий, щоб нездоровий, типу як, ось такий, ось нездоровий кусочок.
Вот такой Адидасик. Сейчас тоже попробую. Тоненький, потоньше отрезать. А, мягенький, мягенький. Можно и без зубов есть. Ну, мягкий. Та ну що ми балакаємо? Ну людина спеціаліст в цьому ділі. А салком теж своєобразний такий. Не так, що тупо одне м'ясо, а салком такий взагалі другий вкус. Ну так все показали, да? Тепер пробуємо тушонку. Шарики не буду розрізати, бо так порозприділяю, так, допустимо, якщо хтось там закаже, там маленький кусочок, ось раз положив, а так все ж не буду, хтось скаже, мені нездоровий шарик, ось раз йому там. Скажи, хто пише, не получив, напишіть ще раз. Так, да, хто пише, бо багато що пишуть, там, я не получив, скільки жду, і ще раз напишіть, об'ясню чого. Як думає кожна людина, яка написала нам заказ? Вона думає, ну, він, типа, в квартирі знаходиться, дивиться інтернет, написав нам на Viber і ждеш швидко відповідь. І думає, а ми, типа, теж сидимо, був прийшоднього сообщення, ми з ним сидимо, переписуємося, то, і тут думаємо, чим би ще зайнятися. Нас такого нема. Я вам об'ясню, ваше сообщення приходить, ваш заказ. Ми там прочитали, ну, лайкнуть можемо, що, типа, прочитав. Після вас минут за 20, може, 15 буде заказів. І вже ви подвинулись, щоб вас знайти. Так що такі надоєдливі завжди в перві ухватують. А що напише і жде? Обновіть, так, да, обновіть. Єдинственне, що у нас тепер не буде? Отправки м'яса, ну, м'якоті. Не буде. Отак. Отправки м'якоті, що ще? М'якоті, ребер, отакого всього. Отправляти не будемо. Шашлик буде, стейки буде, ребра буде, сало обичне біле буде, і оці всі копчености і тушонка. Смалець, тушонка по-стасяновськи. Ось отакий шашлик. Шашлик, вон 300 гривень. Ось отак ви получаєте в пакеті вже мариноване. Розтрясли отак, розрізали на шампур і жарите. І все. Тоже єсть. Дзвоніть по тому номеру. Пробуємо тушонку. Ну давайте пробуємо. Яку? Зараз глянемо яку. Яка більш-менш застила. Її теж треба відсюди убирати, бо ми це винесли вам на відео показати. А так я її зараз погріб однесу і все. Така, щоб чуть-чуть підзастивша була. 150 гривень тушонка домашнього происхождення – це недорого. Я ж як, в основному ділюсь, займаються люди там коптять, там тушонки роблять, ТСЕ. Я не буду казати, що ну, свиней ні в кого нема. Ілі так, ніхто ж, ну, є, їх можна пересчитати на пальцях, хто де ж свиней. От, допустимо, я зараз можу піти, так, хто не знає, показати вам маленьких, показати свиноматок, показати маленьких поросят, показати откорм, показати уже здорових. А люди, я дивлюсь, займаються, розказують, так, домашня, это, ні свині нема, ні курки, ні гуски, ніде нічого. Ну так, да, та свинка, як Віка каже, вона вдома не бачила. Так от і це. А це ми продаємо своє. Не їздимо, не закупляємо. І я кажу, хто там купляв кого, показую своє поголов'я. Так буде справедливо. Хто горбатиться, того й виручайте. Щоб, допустимо, хто горбатився над ними, того виручайте, щоб в нього був якби стимул далі це робити. А то купляють непонятно у кого що, а той, хто горбатиться, віддає, виходить, живим весом, а той на ньому заробляє. Я то проти нічого не маю. Ну, краще, кожен, хто виручає того, хто вдома держить по голові. Це буде справедливо. Я не маю там нічого проти перекупів, там туди-сюди. Понятно, мені здається, мені все одно, по чому живий вес, ми ніколи не здавали практично, там пару раз за 6 років
Здали свинок. А так ми все время самі реалізуємо. Просто ви ж самі знаєте. То м'ясом, салом. А зараз тепер переходимо так. Тим більше є можливість із хорошим спеціалістом сотрудничати. Його знаємо, у нього до цього все время купляли. Тобто дуже хороша людина, і який мене теж учив в своє время, як правильно робити корма, як там те, як те, як те. І крупорушку. Він же мене надоумив взяти у Сергія. По крупорушкам то друга тема. Пробуємо. Давай, Віктор, тарілку держиш. Давай. Вилку. Пробуємо тушонку. Відкриваю. А може вибрати з тої вигнутої кришки, щоб не ця? Ну просто, вона хороша, все просто від того, що вони тоненькі. Ой-ой-ой. От того, що вони тоненькі, їх повги хотів кришку показати. Ось вона ця кришка. Ось. Це як вона, саламовська? Вона дуже тоненька. Вона держи все, ну її втягує отак прям, ну дуже тонка. А ми купили, ну мене в машині треба йти, там упаковка лежить. Ті взагалі крепкі, ну ваші закатуються ключом. І ці ось хороші, ось це ми вчора теж звичайно купили упаковку. Теж такі, оці хуторянка, такі дебелі, ну їх важко закручувати, ну хороші. Ну тобто воно ж со временем все, не все зразу. По банкам теж проблема. Воно ж банок вдома скільки не буде, треба нові баночки, нові зараз кришечки. Зараз не сезон банок не знайдеш. Да. Поки це все закупили, поки те, поки все, воно все. І оце ж я відео не випускав. Уже думаю, настрою цю програму, а потім вже займатися там своїм. Так, ладно, хотів вже вігнуту кришку взяти, щоб застивше було таке. Оце, давай. О, да, диви, таке вже підзастило трошки. Пробуємо. Да, все хорошо, хорошо держиться кришка, ну бачиш. Такой, типа, як чуть-чуть, як колбасу я даю, ну понюхай їх. Да? Ну як? Ну да, такий необычний якийсь. Ну, Віки ж завжди рецепти такі необичні. Заміса м'яса. Так, пробуємо. Не випада. Ну, оце ж буде оце желатин. Оце. Просто ще треба застигнути хорошо. Ну, вона ще, грубо говоря, так тепленька. Викидуємо. Банка, бачите, ось відкрили. Повно, не вистачає тут буквально сантиметра. Ну, бо не ж дуже повну вирви кришки. От, пробую витягувати. Та ще ж м'ясо повитягую. Все, пуста. Ось отак. Оце ось банка тушонки. Готова. Це тушонка, яка довго лежатиме. Пробую кусок м'яса. Ну от. Ой, м'яке, його не на один, що воно розвалюється. Таке, знаєте, як колись ото в селі у бабушки, от тушонка і хліб. Ну тільки хліба в мене нема, ну отакий, отаке зараз у мені в голову прийшло. Диви, взагалі. Розвалюйте. На вилку не вдінеш, розвалюйся. Угу. А ми ще робили, теж, я думаю, будемо робити, буде багато, гречку з м'ясом по Вікиному рецепту, взагалі бомба. Кришку відкриваєш, на сковородку підігріваєш чуть-чуть, воно все розсипається. Дуже вкусне. Їсти хочеш, так?
бо каже, що я над тобою здіваюсь. Тушонка. А що тушонка? Тушонка. Це ми ставили на 60 минут. А перед цим ми ставили на 70 минут. Бачите, на 60 отлично. Диви. У кашу, в макарони, та все що угодно. І просто в погріб положити, достали, поїли і все з хлібом. Ти ми зараз додому заберемо їсти, так? Так, друзяки, тушонку попробуємо. Ну, звісно, тушонка. Ну, настояща нормальна тушонка. Не так, як в банки, от в магазині купиш, в концерні. Кому що треба, я сказав, дзвоніть. Єсть, стейки єсть, шашлик єсть, все єсть. Як нема, то... Як нема, буде, намочимо вам. Да, он, час у мене ребра, це ж ми тільки кабанчика убрали, зараз у мене ребра, теж там закази на самі ребра мариновані. Замаринуй, теж людина приїде, забере. Отак. Отак у нас все відбувається. Спасибо, що дивилися. Ми зараз цю тушонку беремо в погріб. Оцю хай остиває далі. Ту закладуємо в автоклав нову партію. І що, я буду включати по времені. До вечора вспію. Так що так. І тушонки, я думаю, точно хватить. Кому не хватить, підождете, вона постійно, грубо говоря, буде. Так що така в нас продукція. Оце, що ми показуємо, таке і є. Ну і ще сало біле, просто сало не влізе, щоб вам його показати. А так сало є. Сало ми, виходить, яке саме хороше, таке саме красиве, таке товстеньке, оставляємо, щоб продати. А тоненьке, некрасиве, там, як його називають, дуже тонке, там, шкури. Віка перемелює на м'ясорубки, на сало щаснику. Отак. І грудінка, та все хороше, ну тут вже хто що любить. Ну, навіть щоковина, просто щоковина, 150 гривень, просто супер. Так що так, ну тушонка, звісно. Що сказати? Тушонка як тушонка, що за неї казати? М'ягенька. Настояща тушонка з дитинства. Просто воно... В мене одна асоціація йде, а в когось друга. В мене, допустим, іде якось в селі, бабушка, таке щось. Оті тушанки ще тих времен, це отаке. Ну, то що, воно все таке саме. Всім спасіба, що дивились. Не забувайте ставити хвостики вверх. Будемо чаще показуватися. Зараз там теж мені треба по ангару вам щось показати. По поросятам є, коротше, новості. То те, то все, коротше. Будемо на зв'язі і все буде добре. Вам спасіба. Підняли, обняли, сльози потекли і не плачемо. Купляємо. Пока.